На березі Дніпра гіпсова скульптура посеред лісу в арт-галереї «Ленін» демонструють фотоісторію за мотивами цьогорічного весняного фестивалю «Ленд-арту» на Хортиці. Проєкт переслідує передусім освітню мету – познайомити запоріжців із цим напрямком сучасного мистецтва та розказати, як звичайні предмети побуту можуть стати об'єктами естетичного захоплення. Ленд-арт або ландшафтне мистецтво для України річ не нова. Щороку в кількох містах влаштовують пленери, під час котрих створюють доробки у співавторстві з природою. Так творча лабораторія «Просто неба» традиційно вирувала на Хортиці у квітні. А от із поняттям «ready-made» знайомі далеко не всі. Термін запровадив французький художник Марсель Дюшан, який свого часу помістив у виставковий простір велосипедне колесо. У Запоріжжі ж «ready-made» намагалися імплантувати у хортицькі декорації. Лендартовское произведение искусства и искусство ready-made, они очень близки, но не одно и то же. В последнее время как-то выставки больше такие просветительские, образовательские, если можно так сказать, что сейчас мы вот говорим об искусстве ленд-арта и ready-made вместе, как они переплетаются. Ready-made на природе – спроба віднайти новий жанр. До того ж, він по плечу і професіоналу, і аматору. Організатори закликають всіх городян творити безпосередньо на власному подвір'ї. Можно просто посмотреть, что делали до него, и мне кажется, это такой момент, который вдохновляет. Думаю, вот я могу так же сделать, или я могу сделать так же, но только там чуть лучше или чуть иначе. У ленд-арт-фестивалі на Хортиці беруть участь небайдужі до творчості від мала до велика. Це дерево бажань від учасників дитячої творчої студії «Seven Art». Діти не просто розмалювали велику суху гілку, а й поєднали природне зі штучним. Замість листочків – буклети відомих українських художників.